Господь вам посилає миру хату, щастя в дім. Ми прийшли гуртом усім, щиро вам колядувати і з Різдвом вас привітати. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають. Чудо повідають. О, Вифлеємі, о, Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають. Зоря на небі ясна, ніби сонце, і світить так, що видно іздаля. Ховаючи тепло в своїй долонці, заснуло у вертепі немовля. І цим теплом тепер зігріє інших – дітей, дорослих, праведних і грішних. Я пастушу щодня на ложок. Жену? Жену свою ходів. Я раніше мав пиріжок, тепер маю запілку. Моя запілка гасела і дзвінка, на його голос медовий. Моя ходівка без батюшка, йдуть на неї додому. Іване, йдім додому, бо скоро ніч настане. Надягай шапку, надягай шурупана. Іване, поспіши, на мене чека Маруся. Не здасть мені вечері, якщо я заберуся. Чому ти зажурився? Яку гаву ловиш? Ой, що за диво, що це таке? Що, ой, якась зоря яскрава. Ой, брехати вже доволі. Він вас, люди, надурив. Це було цілком не так. То Іванко холостяк, то Степана ніс горілку, огірки порізав мілко. І аж там вже на долині розпили по половині, а вертаючись співали і в лісі забукали. Їм бежалося страхіття, їх лякало листя, віття. То горілка так зробила, бо таке у неї діло. А царів не зустрічали, то хлопи з гулянь вертали. Добре, чортику, не злися, йди собі полеж, приспися. Свята ніч. Тиха ніч, ясність небі дзвінить, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихим, тихим сніг. Я вже знаю, певне ви до Вифлеєму, там, говорять, народився Божий Син, малий Ісус. Але це сумнівна справа, намотайте ви на вус. Кажи. Ось далека ми йдемо. Ось далека. Ось нелегка дорога. Ось нелегка. Питали дорогу людей. Ой, питали. Криза Ірод нас великий тяг. Всі казали. Я цар, я ірод, я володар світу, і що мені отів Божі діти, і матері, і сльози їх нікчемні. Коли біда, біда в Вифлеємі, коли раку правду наворочить, і у вертепі тут посеред ночі вродився той, хто скине мене з трону, скасує мої влади і закони. Хай краще загинуть ці немовлята, ніж має такого дочекатись. Ви думаєте, мені не шкода, але така судьба від ця народа. Я б радий оте дитя дістати і лише його душити зарубати. Он дивись, земля скріпає кров'ю. Над тобою чуєш? Ворон кряче на твоє прокляте безголов'я. Це не ворон, ні, це я вродлива. Це мій голос вічний потойбічний. Хоч жорстока я, але справедлива. От красуня, просто історичний, через тебе сміх мене пробрав. От брехло вмираю, ха-ха-ха. Не чіпай мене, паскудне чорту. Ти не того типу класу сорту. Іроде, прийшла твоя година, за тобою плаче домовина. І коса моя ще кривава, твою хижу в голову кульгаву, зняти спріч уже готова. Зачекай, не скінчена розмова. Подивіться, люди, як на дворі зимно. Ходімо, царю, зі мною в домовину. Дивіться, чуваки, як на дворі смерть. Ходи зі мною, іроде, у пекло. Слава Господу і Богу, в ньому наша перемога. Зло саме себе з'їдає і до пекла утікає. Ми ж лишаємось Христові в його вірі і любові, і рожденному Христу заспіваємо в коляду. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зі.
добре стало, слава Богу, то збираємо в дорогу, але перш ніж вирушати, мусимо повіншувати. Щоб не кашляли ніколи, від Миколи до Миколи, щоб мука була смачна і не видно в скрині дна, щоб водилися у хаті і без щубі і чубаті. Я маленька дівчинка, на дудочку граю, маленького Ісуса забавляю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, щоб вам все родили цибулі як дулі, буряки як баняки, а вам наш господар на півметра ходаки. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос стережає. Славімо Його!